Фейсбук на лаві підсудних. Американська влада подала позову до суду на соціальну мережу та погрожує забрати в неї активи. Які претензії висуває, як це позначиться на кожному з тих, хто щодня гортає стрічку Фейсбуку, знає Дмитро Онопченко. Фейсбук став неконтрольованим. Знає про нас із вами забагато. Може забанити кого завгодно, а може і налаштувати свої алгоритми, так що прихильники одного з кандидатів щохвилини отримуватимуть нагадування, мовляв, варто піти і проголосувати, а ті, хто за іншого, в стрічці бачитимуть лише котиків. Ті претензії до соцмережі постійно висловлюють і пересічні користувачі, і впливові конгресмени, та лише зараз справа дійшла до суду. Позиваються Федеральна торгова комісія США та влада майже всіх штатів. Формальне обвинувачення – порушення антимонопольного законодавства. Кажуть, Фейсбук постійно давить конкурентів. Ну, кого не може перемогти, тих просто скуповує. Зокрема, саме для цього, щоб контролювати ринок. Купив і месенджер WhatsApp, і соціальну мережу Instagram. Чиновники переконують, діють в інтересах користувачів. Мовляв, саме тому позов підтримала вся Америка. І демократичні штати, і республіканські. Ми підготували позов разом із генеральними прокурорами декількох штатів всієї країни. Безпрецедентна співпраця всіх силових структур, залучених до цього розслідування. Головна вимога – змусити Фейсбук продати WhatsApp та Instagram. А це для компанії стало б страшним ударом по її позиціях. Спостерігаючи за тією юридичною війною, преса бачить в ній ще й спробу поставити Фейсбук на місце. А водночас і Google з Твіттером показати, що вони загралися. Дуже багато хто тут, у Вашингтоні, вважає, що соцмережі стали надто впливовими. Що це начебто вони потопили Трампа і дали цю рекордну кількість голосів Байдену. Вважають, що вони ставлять себе над політиками і, зокрема, не мають права банити президентів і глав держав. І байдуже, як їхнє ім'я і що вони пишуть. І саме тому до позову приєдналися демократи. Це не війна Трампа із соцмережами, як може здатися. Його противникам теж не потрібно, щоб великі корпорації диктували свої умови, коли вони прийдуть до влади. Ну а ще боротьба із Фейсбуком дає політикам популярності. Надто багато людей ображені, що правила незрозумілі, що їхні дописи соцмережа прибирала, а акаунти блокувала. А тому люди і підтримують цей безпрецедентний судовий процес. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».